У Миколаєві закінчився місячник добровільної здачі зброї. Сусіди сперечаються через майданчик для сміттєвих баків. Новини на телеканалі Миколаїв. В студії Валентина Гурова. Вітаю. Закінчився місячник добровільної здачі зброї, який стартував 1 жовтня. За період проведення оперативно-профілактичних заходів жителі Миколаєва та області добровільно здавали незареєстровану зброю та мали можливість уникнути відповідальності за її незаконне зберігання і оформити на законних підставах у свою власність. До відділів та відділень поліції Головного управління Національної поліції у Миколаївській області громадяни добровільно здали 307 одиниць зброї, з яких одна нарізна зброя армійського зразку, 284 одиниці мисливської, гладкоствольної зброї, 7 одиниць саморобної зброї, 11 одиниць мисливської нарізної зброї, 31 одиниця пристроїв вітчизняного виробництва для відстрілу гумових куль, 97 одиниць газової зброї, 1173 штуки боєприпасів, 5 мін, 21 снаряд та 2 гранати. У Миколаєві у мешканців сусідніх будинків виник конфлікт через розміщення сміттєвих баків. У нас є документ. Его нужно оспорить. Оспорьте его, пожалуйста. Он действительно документ. На сегодняшний день. Это не наш документ, это документ администрации. И он должен быть оспорен. Либо он действительно, либо он не действительно. По-человечески. Разграничение дорог. Заливаем и делаем нормальную защиту. Хорошо, сейчас мы работаем по-человечески или по закону? Давайте определяться. По санитарным нормам. Голова ОСББ «Мирний плюс» Сергій Сергієнко розповідає, у 2016 році, коли створювали об'єднання співвласників, отримали схему прибудинкової території. Цей майданчик був розташований там близько 30 років після того, як закрили мусоропровідні канали у всіх наших будинках. І той майданчик там стояв розташований, всіх все влаштовував. Ця схема була узгоджена на момент передачі будинку на баланс ОСББ в 16-му році. Якщо ви бачите, тут в 17-му році було узгоджено з одним з спеціалістів адміністрації, що на цьому місці має бути розташований контейнерний майданчик для вивозу ТВП. Адміністрацією району було прийнято рішення облаштувати поруч майданчик для сміттєвих баків будинків, у яких немає ОСББ. Роботи почали. Мешканці одного з будинків поскаржились на розташування – занадто близько до будинку. А представниця адміністрації Інгульського району Гаяне Арутюнова запевняє, схема, яку має голова ОСББ, недійсна. Договор є, додаток є. Ось тут рисується схема. У голови ОСББ цього договору немає. У нього непонятна, яка бумажка. Ми пропонуємо здвинути згідно правил благоустрою. Лише тільки на умовах правила, тільки користуючись правилам благоустрою. Правила благоустрою наголошують на те, що прилегла територія вважається по фасаду, ось фасад і санітарний розрив береться, а там теж по довжині до 25 метрів. Ну ось довжина їхня, вони вже вийшли в бік. Разом із представниками адміністрації мешканці будинків виміряли метраж до майданчику для сміття. Рішення так і не прийняли. Мешканці ОСББ «Мирний плюс» оголосили загальні збори, аби визначитись, куди пересунути майданчик, який вже почали робити. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Чоловік, який у стані алкогольного сп'яніння по телефону вчора замінував 16 багатоповерхівок у Заводському районі Миколаєва, доставлений до відділу поліції. Він надав пояснення поліцейським. Всі будинки перевірили спеціалісти вибухотехнічної та кінологічної служб Головного управління Національної поліції. На місці події працювали співробітники слідчо-оперативної групи, патрульні поліцейські, рятувальники та медики. Більшість будинків розташовані на вулиці Крилова та Білій. Мешканців будинків евакуювали. Дії миколаївця кваліфіковані як завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Частина 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Санкції інкримінованої статті передбачає до 6 років ув'язнення. Подробиці дивіться у наступному випуску новин. Наразі це всі новини. Ми повернемось вже о 8:30. Зараз я передаю слово у студію «Нового дня».